Шановний пане президент, шановні делегати, шановні гості, дежавю. Дежавю – це те, що найчастіше відчуваєш зараз. Дежавю 2014 року, коли економіка країни була зруйнована, коли від ЗСУ залишилась тільки назва. А на порозі стояв сильний ворог. Зараз, сьогодні, я радий представити нову громадську організацію ветеранську з назвою «Брати по зброї». Ми не створюємо альтернативну військову партію. Ми будемо підтримувати обраний в 2014 році нашим верховним головнокомандувачем курс на побудову сильної, розвиненої, заможної, національної свідомої України. Україна понад усе. Для нас це не гасло. Це модель держави, яка поважає себе, свою мову, історію, культуру, яка здатна захищати себе і створити сприятливі умови для захисту своїх громадян і дотримуватись насамперед власних інтересів. І нікому не дозволяти вказувати, як нам жити з позиції міфічного старшого брата. Для нас це національна ідея. І в цьому ми безсумнівні націоналісти, як і будь-який усвідомлений громадянин України. Був такий справжній ветеран Джон Кеннеді. Він сказав під час своєї президентської інавгурації такі слова. Не питай, що твоя країна може зробити для тебе. Запитай, що ти можеш зробити для своєї країни. Він був абсолютно правий. Пора об'єднати сили людей, які довели свою вірність країні в бою і рятували країну від некомпетентності, зради і розчарування. Саме ці люди не дозволять віддати, продати і закреслити те, за що вони воювали. Досить ховатися за нав'язану нам аполітичність і нескінченно чистити кулемет. Пора об'єднувати тих, хто вміє правильно діяти, а не тільки правильно говорити. І йти до мети, до перемоги, разом, крок за кроком, не відступаючи. Слава нації!